зараз побачите. Там є серйозно. Зрелище. Ласкаво просимо. Да. В пекло. Да. Ці кацапи, що ж палили. Що там у тебе, пане? Я не знаю, класно. Я не можу зрозуміти, що це за клас. Прапорець, ну, наче на наш... Прапорсько? Ну да, може щось бути таке. Це теж авіанальот, да? Чи ні? Так, да, вони тут його і градами били, і бомбили, що тільки не робили. Це я в цій школі, я вже випускав, перший в 89-му году, перший випускний клас був. Ми ж у школу ходили, це 7, 8, 9, 10 класи. Боже, Боже. Шкільний зал, їдальня, шкільна бібліотека була. А коли це сталося? О, це били вони його. Там точно розкажу. Точно я не скажу. Тому десь у березні вони його. Як наші вже тут стояли. Це після 10-го. А це... Ну, його там... Ці теж лежали бумаги. Це на твої вагались. От що воно? Прийшло на місяць, унічтожило, грабило, пішло. Та це ужас. Тут треба вооружатися, чим більш, тим краще. Може, Толіка то шукати її, якщо я приїхав. Може, Толіка і привезли сюди. Повністю вулиці, да? Немає ні справи, ні змін. Ну, так, в ту сторону там у нас вуличка була. Це вона як так? Туди можна пройти, там немає нічого. Та ні, там нічого не буде. Мамина шкатулочка з золотом, її також немає. Mm-hmm. Ще поки ну, тут щось висить на чомусь, але це вже... Тут нема що, просто немає до кучі чого зібрати. Так, я пройду той сторону. Mm-hmm. Ждіть, що зробили з будинку. Такі результати авіанальоті. Угу. Те, що залишилось від згадки про магазин. Реклама. Тут був магазин. Тепер він так виглядає. Да. І сільська рада.